Розширення можливостей, активізації участі та зміцнення європейської ідентичності. Львів став молодіжною столицею Європи 2025. Цей титул Європейський молодіжний форум присудив Львову, а разом із ним іншим містам України. Адже це була спільна заявка. До слова, Львів аплікувався на конкурс четверте і вдруге потрапив до фіналу. А перемогу у мерії вважають ще одним елементом об'єднання з Європою та консолідацією європейських зусиль заради розширення можливостей для молодих людей. Йдеться про додаткові інвестиції в молодіжну сферу, обмін досвідом, розбудову молодіжної інфраструктури та інші заходи, які відбуватимуться у Львові у 2025 році. Ми подали заявку за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. Звісно ж, уже після цього наша заявка була повністю переформатована, змінена кардинально, оскільки ми живемо в новій реальності. І, відповідно, зараз ми репрезентуємо, представляємо всі міста, містечка, села України. І ця перемога – це насправді шана всім українським воякам молодим, всім волонтерам, всій молоді, яка хтось, на жаль, віддав своє життя за нашу незалежність, за наше майбутнє, хтось віддав своє здоров'я, хтось зараз в ті хвилини боронить наш кордон, хтось волонтерить, хтось допомагає, і це, власне, визнання, тому що ми прагнемо до Європи.